пан Мельниченко, який намалював ці намісні ікони в нашому іконостасі. Честь, вони намальовані і духовенства, і які вже відійшли до вічності, які служили на цій парафії, і які є інші, які прислужилися до нашої церкви чи до, скажімо, нашої держави України, до її волі незалежності для нашої церкви. Отже, так само і в години їхньої родини, в якій честь, які ікони ці намальовані. І хто їх
Amen.
Сім його колишнього професора, погибнувши. І все буде так само, чисто, обічно, краще завершено. Дай нам Боже почекати того. Я вам щиро дякую, що ви так численно прийшли на службу Божу з Москвою, і на подячні молебні цей. Дякую щиро нашому хорові, що так чудово співав. Запрошені, а хто запрошений, той знає. Зійдемося ще на родинну зустріч через те, що якраз збігається це все з моєю 70-кою. Отже, нехай Господь благословить вас і винагородить за ваші пожертви, за все те добре, що ви робили для нашої церкви. І вірю я теж, що в своєму часі буде вона розмальована, буде вона гарною, так як усіх людей. Щастиво, Боже, дякую, Отче. Хай Бог благословить вас і винагородить. Прийде, що твій хрест заважкий, і нести його ти вже не в силі. Знай, коли б ти не зміг, то Господь би не дав. Тож приймайся в любові і мирі. Слава Богу за все! Слава Богу за все, тож приймай все в любові і мирі. Слава Богу за все, слава Богу за все, тож приймай все в любові і мирі. Слава Богу за все, слава Богу за все. Слава Богу за смуток і радість. Слава Богу за все. Слава Богу за все. Слава Богу за смуток і радість.